стали у нас при заміні двигуна на літаку 737NG. Це ще тільки початок робіт. Нас чекає ще установка вхідного направляючого апарату. Нас чекає ще підключення всіх трубопроводів, а також силових кабелів. І фінальна зборка буде вночі на вже іншу зміну. Запуск двигуна, випробування, тести і фінальні роботи, які пов'язані з заміною двигуна.